До івенту «Дніпро Education City 2023» долучилося понад 45 закладів передвищої, вищої та професійної освіти. Про освітні можливості у Дніпрі прийшли дізнатися не тільки випускники шкіл, а й дев'ятикласники. Свій клас привела і вчителька середньої школи номер 73. Розповідає, хотіла ознайомити дітей з потенційними можливостями для продовження освіти. Зараз діти стоять 9-11 класи перед вибором професії, перед вибором вузу, куди піти, як далі будувати свій шлях. Багато хто з дев'ятикласників, вони зараз обирають коледжі, ліцеї. І ось вони сюди прийшли, щоб з цим ознайомитися. В якості допомоги своїм навчальним закладам до заходу долучилися студенти. Роздавали заохочувальні листівки та розповідали про свій виш. Студентка першого курсу педагогічного коледжу ділиться. Попри велику кількість відвідувачів та високу конкуренцію серед навчальних закладів, атмосфера івенту дуже тепла і дружня. Досить цікаво людям, вони дуже багато запитують на рахунок закладів, на рахунок вступів. Багато буклетів вже роздали і люди підходять, хочуть дізнатися більше. Інформативний складник – це основний елемент Дніпро Education City. Але попри серйозність намірів і відвідувачів, і організаторів заходу, на івенті знайшлося місце і креативу. Це проєктування, обстеження будівельних Креативну розвагу на фестивалі представив і історичний факультет Дніпровського національного університету. Вони пропонували гостям познущатися з мертвого рашиста. Вони підготували мертвого руського окупанта з їх флагом, якого можна трішки побити за їх вчинки погані. За словами Євгена Хорошилова, Дніпро Education City у 2021 році став потужним інструментом для дніпровських університетів. Тоді у ВНЗ на 30% зросла кількість абітурієнтів. Очікування від цьогорічного заходу не менші. Ми чекаємо на збільшення попиту, ми чекаємо на збільшення інформування людей. Тобто не всі люди знають взагалі, які можливості в них є стосовно продовження освіти. За підрахунками організаторів, фестиваль цьогоріч відвідало більше 6000 людей. Тож у міській раді планують зробити Дніпро Education City традиційним заходом. Адже в Україні подібні івенти на таку тематику не проводяться в жодному місті. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.